Прізвище Різун, то мав би з дитинства почати займатися. А почав в 10-му році, десь може 8 років тому. Пробував, я перше то купив два скошених під 30, під 40, ці що. Трикутна різьба ця гуцульська. І пробував цю різьбу. Там швидше як хобі. То це час від часу якісь появляються думки, я щось починаю вирізати, заготовки. Такі от з цього. Що трохи деревина така цікава. На ланцюжках сподобалося вирізати. Почав, що вирізав такі ложечки. Пара ніби символізує плюс-мінус чоловік-жінка. Що одні сковані одним ланцюжком. Мусять любити один другого. І рукавички потім окремо робив. Почав робити. Окремо, на шнурочках. А потім подумав, та як ложечки. І... Також менші десь тут є. Такі більше ланцюжка, менше. Ну також як спортивні пішли рукавички, потім так бруцівки від такого кусочка дерева, потім таке, а потім уже. Ложки також, ложка це основа. Бо людина без їди не може, а їсти не може без ложки. Та й також цікаво було вирізати ложки, бо зараз практично руками майже що не вирізають ложки, їх якось упростили трошки вирізання це. Руками то в якійсь мірі і цікаво вирізати, що вирізав таку, щоб їсти можна було, менші, більші, щоб мішати, таку, наприклад, там варення. І ложечки також, от, щоб ланцюжок, як ніби за закінчення роботи, от. Що воно, це з одного куска. Я ніби все лишнє забираю і потім лишається ланцюжок. Ну, цікаво і дуже нудно. До прикладу, і... А ззовні, то я ножиком обрізаю і також довожу до... Ну, все поступово, рух за рухом. Півкола, то все має бути симетрично і так, і так, і так, і з цієї сторони, то я спочатку її вперед, потім нахил цей, виходить вже таке. А тут то мали бути всередині шарики дерев'яні, також прорізні. Ага, така собі ложка декоративна. Ну, багато моделей з інтернету, як тут в якійсь мірі дивився, що пробував вирізати такі. Це ніби була подібна ложка, менше витків. Ага. Це також з одного. А вони з'єднані такі дві ложки, так? Це з одного куска. Ага. Це все прорізав, що вона і так з боку, нічого і так. Собі. Воно було менше витків, а я від себе додав більше витків. Ага. Ага. Та ніби вийшла така також